вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Степанець знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо приховані місця та повертаємо вкрадену у нас колись історію. Сьогодні ми будемо знову говорити про Святошин, місце, де я народився, і в подальшому багато років поспіль знову повернувся жити сюди, в це чарівне місце, з якого я час від часу виїжджаю, але до якого завжди повертаюся. Будемо це робити також з місцевим мешканцем, блогером та просто хорошою людиною Олександром Глущенко. Поговоримо про наш район. На жаль, здебільшого буде сумні розповіді, так як у нас зараз вже на дворі осінь. І в унісон з погодою також будемо розповідати сумні речі. Взагалі, коли я почав захоплюватись києвознавством, вивчати Київ на професійному рівні, як історик, дослідник, людина, яка бувала в різних місцях Києва, в його найнеочікуваніших, найнесподіваніших вимірах, я коли починав, мене завжди боліло за кожен спліндрований сарай, який тут знесли. З часом якось душа стала, напевно, може, жорсткішою, а можливо, я просто став до цього ставитись по-філософськи, адже зміни – це ознаки розвитку, і якщо все буде стояти на місці, воно буде руйнуватися і знищуватись. От. Але сьогодні дозволю собі побути трішки ретроградом, трішки консерватором і поговорити про те, як мій рідний район Святошин із квітучого саду, одного з найкращих приміських курортів Києва, перетворюється на бетонні джунглі. От. І ми будемо про це говорити на прикладі окремо взятих об'єктів сьогоднішніх. Згадаємо про історію взагалі Святошина. Хто не дивився, попередній випуск, знятий мною вже рік тому, можете подивитися тут за посиланням. Але перш ніж ми розпочнемо, традиційно, але дуже наполегливо, попрошу підписатися на наш рівний канал, так як я вже 100 разів повідомляв, у нас поганих відео не буває, просто за замовчуванням. Засилайте нам донатики обов'язково на каву для зігріву в холодні дні, щоб була можливість щось знімати для вас. Звичайно, якщо це не шкодить вашій кишені та донатам на Збройні Сили України. І ми розпочинаємо тут. Радянський час на території садиби Гудшон знаходилась спочатку школа номер 3, а потім дитячий профілакторій «Сонечко». Тут взагалі, друзі, була величезна кількість закладів відпочинку буквально ще до недавно. Тобто санаторії, табори дитячі, профілакторії для дітей, все це працювало, вважалося, що якщо ти живеш з однієї сторони проспекту, там треба лікувати легені, з цієї сторони проспекту треба лікувати серце. Про це ще писали київські терапевти Яновський і Стражецько ще на початку 20-го століття. Хоча, можливо, цілком припускаю, що це був просто рекламний хід. Ось. І от ці рештки цього дитячого табору «Сонечко» стояли тут до 20-го року. Частину будівель знищено було. Ну, єдине, що все-таки варто відзначити, що хоч якийсь маленький скверик зберегли, і він являє собою такий от зелений бар'єр від галасливого проспекту. Але коли тут засілять всі оці житлові комплекси одночасно, це тобор оцей збудований на території колишнього шпиталю, оцей от санаторій «Сонечко», коли засілять, просто враховуючи, що люди сюди заїдуть на бідні, машин буде дуже багато, і старі дачні вулички, просіки Святошина просто захлинуться в автотранспорті. Вітаю, мене звати Олександр Глущенко, я автор ютуб-каналу «Переговорка», співзасновник креативної агенції «Пафос Едженсі», мешканець Святошина, найкращого району вічного міста. І сьогодні ми вам будемо з Кирилом розповідати про наш чудний район. Моя історія, його історія, будемо порівнювати, він буде доповнювати. І найголовніше, ми вам розкажемо,
у кого з нас які відносини до Святошина, святого місця, вічного міста, столиці світу. Бо Київ – це столиця світу, і ви про це, напевно, знаєте. Мешкаю я в цьому районі з 91-го року. З 90-го року навчався в гімназії східних мов номер 1. Наразі наше місто потерпає нелагідна урбанізація, жлобська така. Зачепила вона і наш район, напевно, пізніше за всіх, тому що він трошки на околиці. Але ви побачите відео навколо, що зелені не так мало, як сказали би забудовники. Тут ще будувати і будувати. На мою скромну думку, це легені міста Києва. Це завжди був санаторний регіон, рекреаційний. Тут завжди відпочивали, тут був шпиталь, де лікували легені. Західна частина Києва завжди славилась своїми зеленими дубами, гаями. Але рагульна урбанізація робить свою злу справу. В 91-му році я з січня мешкаю на Святошині. Перше, що я побачив, вже будучи притомному віці, коли я вийшов на станції метро Святошин, це була башта заводу АТЕК, тоді він називався «Червоний екскаватор», це був січень 91-го року, ще був такий от совок в конвульсіях. Перше, що я побачив, це екскаватор, він тоді був, так? Да? Так, да, звичайно, крутився, мігав. Жовтенький, так. Да. І супутникова антена. Перша в житті, яку можна було отак от побачити. А, ні, це 1,80 м, а та антена була 2,20 м. До речі, десь в 16-му році, по-моєму, хлопці мені її зняли. Сказали, ми зняли антену, можемо тобі віддати. Вона була з гіпсу. Тобто була армована конструкція, яка зліплена з гіпсу і зверху просто покрашена такою порошковою краскою для того, щоб відбивати метал. Звісно, що я від неї відмовився, але дитяча мрія, коли я її перший раз побачив, коли побачив, що от воно, тому що, ну де можна було в Радянському Союзі, в Києві побачити супутникові антени? Ні, ну можна було, звісно, побачити там на Борщагівці. У тебе є, до речі, відео, да, СКБ «Сатурн». Там, на Борщагівці, було багато супутникових антен. Там розробляли радіотехнологічні ноу-хау, розробили систему Мітріс, було антенне поле, там стояла антена, я не пам'ятаю, десь 1,4 м, на ній було написано «Промінь». Я в дитинстві, коли декілька разів проїздив через Борщагівку, вважав, що там сидить наразі суспільний мовник і там офіс цієї радіостанції. Уже потім, коли я став доросліше, почав цікавитись більш активніше телебаченням, телекомунікації, дізнався, що там от якраз був цей науково-дослідний інститут, який розробляв цю систему Мітріс, до речі, яка працювала в Києві з кінця 90-х на Львівській площі, там, де оцей шарик, це радіопрозора оболонка, там всередині антена стоїть. Нічого себе, я все думав, що він декоративний завжди. Нема там нічого декоративного. В Радянському Союзі це було будинок подвійного призначення. І от збоку стояла на тумбі антена Мітрісу, яка по Києву і навколо Києва роздавала сигнал в супутниковому діапазоні телеканалів, які можна було приймати. Тут на місці цих парочосів скрізь були дачі. Отут був будинок дачний. Активно почали руйнувати до Олімпіади 80-го року, щоб коли іноземні спортсмени сюди не приїздили, вони не бачили убогість старої забудови радянської. От. Ну, у нас в часи теж таке буває. Пам'ятаєте, було Євробачення? І на Лівобережці теж стару недобудову прикрили великим транспарантом, щоб ніхто її не бачив. От. Ось тут, де зараз поліція. Тут на другій просіці колись була пожежна частина, яка обслуговувала Святошин, дачне поселення. І було ритуальне агентство, де робили гробарі. До речі, хто пам'ятає мультфільм «Гробокопи», ставте лайк. Це теж нашого дитинства. О, такий дуже класний чорний гумор, саркастичний. І ось тут скрізь, от ці новобудови, вони всі повиростали, там з останніх
20-30 років отут скрізь були дачі. Єдине, що збереглося чітко, це старе планування дачних вулиць, тобто всі вони сплановані регулярно, тобто паралельно, перпендикулярно. Хоча, от якщо подивитися на старі стовпи електричні, вони на відміну від забудови змін суттєвих не зазнали. Тобто нові сучасні будинки обслуговують старі дерев'яні стовпи ще радянської доби. А тут, до речі, можна трошки навпаки сказати позитивно. От тут скверик на другій просіці. До речі, за дивно збігом обставин теж колись належав родині Гудшон. О, збереглася дачна будівля і сам скверик теж зберігся. Тут теж планували будівництво. Ну, взагалі, чому для забудовників Святошин став райським місцем? Тому що кожна дача, збудована в царський час, це була не тільки дача, не тільки споруда дачна, а це ще був дуже великий шматок лісових насаджень. Тобто люди купували собі житло, будинки безпосередньо на території лісу. Тобто купували собі ліс. І ось тут можна було знести, да, і дачний будинок, і потім ліс забудувати. Тому тут наразі таких от садиб, де можна було побачити все це в композиції, як виглядало воно раніше, їх збереглося не більше 5 приблизно, за моїми підрахунками. Ну і взагалі, від 500 будинків залишилось не більше десятка. Тут на лижах можна було ходити весною, коли почало цвісти. Тут ландиші можна було збирати. Нічого себе. Да, там, де був, де оці будинки, був приватний сектор, декілька будинків, там до середини була колонка, криниця. Ми отут футбол ганяємо, в лісі ми собі тут взяли лопати, викорчували, кучу пінків спалили, зробили поле, це тепер тут дитячу площадочку зробили, ганяли футбол, нарозстріяли. До речі, мені просто цікаво, а напишіть, будь ласка, в коментарях, чи грають наразі сучасні діти в таку чудову гру, як квадрат, тому що в нашому дитинстві площадки під будинками були пусті. Можна було взяти десь на стройки кирпича, намалювати квадрат і спокійно собі гоцати футбола. Треба було тільки ще троїх таких знайти, талановитих, спортивних. Бабусі, дідусі жили, за ними доглядали, зараз, напевно, живуть. А той будинок на Верховинній 34 був перший, сусідній. Його десь в 92-му році здали. Оці дві двохетажки були заселені. Тут жили люди, такі... Це така сама була, да, тільки реконструювали. Да, переробили. Такі самі святошинці жили, тільки про яких я казав. Ще з того періоду, коли тут були дачі. Дерева все було, в садках не було хто-то висотної забудови. Не забувайте, є можливість замовити екскурсію у нас. Я можу провести екскурсію дачними вуличками Старого Святошина. Персонально, індивідуально, як, скажімо так, в певній мірі носій Старого Святошина. Хоча не можу сказати, що ми тут мешкали багато поколінь. Так-то взагалі в мене по материнській лінії всі з центру, з Подолу, от, з вулиці Павлівської. Виїхали ми зараз на вулицю Верховинну. А, ні, Котельникова Михайлова, це колишня вулиця Південна, яка була межею старого дачного Святошина. Тут, до речі, навіть у свій час була резиденція київського митрополита. Вона, до речі, зараз тут збереглася. От, а тут ми бачимо закинутий зараз повністю санаторій поліграфістів. От за моєю спиною. Тут теж все зберіглися будівлі, зберіглася присадибна територія, але все, як в Біблії написано, мерзота, запустіння. Ось, і зараз особливо шкода на це дивитися, тому що багато людей залишилось без житла, і можна було би досить так використати раціонально, щоб тут когось заселити, видати хоч тимчасово якийсь прихисток. У 20-му році, до речі, напевно, з п'ятої спроби мені довелося все-таки потрапити туди всередину. Як ви подивитися, там все. Святошинським районом повинен управляти той, хто тут вирос, і в кого душа болить за кожне дерево. Так, в принципі, мером
Києва, повинен бути представник Києва і у Львові. Це місто. Ніниченко Петро Іванович, заслужений лідер України. Нещодавно повісили. Тут у нас гарна підбірка була. Туберкульозний, наркологічний, онкологічний. Да, і кладбище зразу. Для дітей. Вони зараз їдуть для хлопчиків. Я не знаю, або ту, що возле проспекту, або цю. Там ДДЦП? Так, да, називали Пітнаріком. Це 15, напевно, 15-й інтернат, той, що біля... Біля проспекту? Біля екрана. Так, да, ну Пітнаріком називали його. ДЦПшний. Ну, коротше, тут всі пороки міста. Так, да, ну що ж... Подалі від начальства було. До речі, публічно обіцяю, що ми з Кирилом на каналі Переговорка, на моєму, зробимо інтерв'ю, і він мені вже це в студії, можна. Без похождень, без, от это, без захекання, розкаже, поговоримо про Київ, про він історик, чи урбаніст, чи містознавець, він нам все розповість про свої. Посорівнуємося, хто краще історію знає. Добре. Я думаю, що я, мабуть, гірше знаю, бо він же ж нею займається. Хто знає? Хліб. Попитаємо у нього, що, яке в нього ремесло, чого він кормиться, де він заробляє. Про місто поговоримо, найкращі райони, найгірші. Можливо, в Києві десь були місця, де було краще, їх тільки спокружили. Можливо, навпаки. До речі, напишіть, будь ласка, під цим відео, якщо ви дуже сильно любите Святошино, де у вас на Святошино найкращі місця, які ви прям рекомендуєте для того, щоб туди піти, там потусуватися, тому що я знаю, що коло метро Житомирська, там реально є такий дворик, прямо реально, ну прям ти з метро виходиш і через там 50 метрів цей дворик, де от ці всякі лебеді, да. Резини. Це наша глядачка, пані Катерина. Це крутий дворик, туди просто треба ходити як в музей, щоб показувати, що людина пробує навколо себе створити якийсь простір, де їй комфортно. І я декілька разів, там, знаєш, повз проходив, ну реально просто, ну, обична резинка, срачик у нас любить, ну все, це, блін, насрано, нагажено, коло метрополітена. І просто так переходиш через дорогу, все. Зовсім неподалік від цього колишнього санаторію в 30-х роках минулого століття було збудовано інтернат для дітей з Іспанії. На той час Іспанія була охоплена полум'ям громадянської війни. Радянський Союз напряму не втручався в події, але допомагав республіканцям зброєю, радниками і так далі. Зокрема, навіть у Ернеста Хемінгуея в його книзі про його спогади іспанської війни «По кому б'ють дзвони» там згадується, зокрема, журналіст з Києва, якого Хемінгуей назвав найрозумнішою людиною у світі. Так ось це був київський журналіст Михайло Кольцов, Фрідлянд, розстріляний в подальшому за наказом Сталіна. Так що ж, іспанська війна, вона залишила своє відлуння в тому, що, наприклад, відомий київський кореспондент навіть потрапив в книгу Хемінгуея, який безпосередньо приймав участь в подіях іспанської війни. А також в Києві було споруджено санаторій для іспанців, для дітей, високорізних посадовців, високих чинів з Іспанії. От, мало про це хто знає зараз, тому що іспанців цих в 41-му році напередодні захоплення Києва в Башкирію евакуювали, і там вони і залишилися. Хоча спогади про них у місцевих мешканців, зокрема, досить такі суперечливі, тому що, ну, люди були зі своїм характером, плюс із заможних родин, розбещені, вони нехтували хлібом, а в нас, як відомо, в Україні хліб завжди вважався святим, і тим паче, скільки люди пережили голодовок, і тільки-тільки закінчився голодомор, а тут буквально з вікон іспанці викидали хліб, тому що не хотіли його їсти. От, а в подальшому цей інтернат було закрито, і по війні він став спочатку київським дитячим інтернатом номер 1. Наприкінці 50-х років вперше в Радянському Союзі запроваджували в
цьому інтернаті саме вивчення китайської мови. І зараз це гімназія східних мов, куди ми і прямуємо з моїм сьогоднішнім гостем і партнером на нашому відео Олександром Глущенко. А тут завжди був якийсь спочатку магазинчик, кафе, потім магазинчик, потім ще щось, потім ще щось. Зараз тут ресторан і прикольний Антаріс. Ну, самий шик в тому, що я сюди перший раз всередину потрапив в десь 18-му році. Чи 19-му. Ну, щоб ти розумів, да, то через дорогу перейти, подивитися. Не хватило ні духу. Ну, гімназія згоріла 13 січня 22-го року. Знаєш, я коли сюди ходив, завжди мені здавалося, що дитячі мрії можуть якось матеріалізуватися. Завжди, ти знаєш, як дитячі мрії? Ти приходиш, а школа згоріла. Я телефоную. А це ж за пару днів там, да, до війни було, здається. Вона почала горіти, я думаю, що це все пов'язано. Знак. З проводкою, да. Ні, так вона стара. Вони пам'ятники прибрали все-таки. І вона казала, що ми їх не будемо прибирати. Ну от бачиш, згорів це центральний вхід. А. Хто пам'ятає, така була газета в Києві, Київські відомості були. І десь 93-й рік, чи 60 років, на якось там 33-го року. Тут це ж був іспанський інтернат спочатку. Да, тут приїжджають так всякі беки, мерседеси, вилазить головний редактор Київських відомостей. Ми такі, кічігін. Ну, ми ж типу продвинуті були, знали, ага. Із київської богеми. І він такий, що ти знаєш, починає нам на китайській мові задавати питання. Ми просто шалівши з тим, говорить, мальчики, як так? Ви ж учитесь в такій гімназії, ви ж повинні знати китайський язик. І що, не знали? Це ж взагалі при Совку була, да? Перша школа, де почали китайську вивчати. Ну так, да, якби. Там навіть десь табличка висить про це. Знаєш, ти коли тут навчаєшся, ти не звертаєш уваги на ті всі таблічки, тому що. Ну я, ні, так і повісили, я так розумію, вже пізніше. Так, да, для тебе це от просто. Цитадель отримання знань, причому настільки тут давали якісні знання оцим всім дрюканням, що, знаєш, ніхто ж не хотів коло будинку навчатися. Ця штука називалась «Живий уголок», там реально всякі тварі були, рибки, хомячки, коні, реально корови, запах такий для місцевих дітей, для гаражан дивний. І кожну п'ятницю нас заставляли убирати. У нас от в спальному корпусі було там в підвальчику кімнатка, де стояли всякі граблі, радюшки, проча утвар, і всім видавали, і тут грибли, прибирали, ну, привчали діточок до того, щоб вони готувалися до дорослого життя. Тут половина корпусу тут вчились, до 4 класу вчились, а там учились з 5 по 9. А у мене столовка, до речі, там була. Тут, ну, школота училась. Не просто була гімназія, тут реально все по-взрослому було. Кожен день було по 7-8 років, китайська мова була кожен день. Ну, коротше, всі із екзотичних було ритміка, вчили танцювати. Нічого себе. Да. Було народознавство країн Сходу, народознавство України. Це такі екзотичні предмети, яких ніде ні в кого не було. Дуже класно було вчитися. Взагалі у нас така досить щільна тут концентрація закинутих будівель, які чекають на забудову і чи пізно перетворяться на чергові хмарочоси. От, на жаль, ніхто не поверне їм старих форм, старого статусу. От, наприклад, проїжджаю біля старої друкарні. Це ж повоєнна будівля сталінська, досить такого непоганої архітектури. На жаль, теж багато років занедбана, спалена. Ось. Ну і минулого разу ми не показали, мені всі нарікали там, ну хто знають. На Львівській вулиці тут є, не знаю, що з неї буде, але вона є пам'яткою архітектури, однією з останніх місцевих. Це дача колишнього київського міського голови Дьякова. Він, до речі, був одним з перших київських автолюбителів і керував взагалі київським автомобільним клубом. І дуже символічно, що в радянський час, ну і десь до нульових років, початку в його будинку розміщувалось ДАІ.
Кажуть, що всередині будівлі навіть там інтер'єри збереглися оригінальні і так далі. От, в радянський час деякі, ну, досить довгий період мешкала родина одного офіцера відставного, тому називали генеральська дача. І хоча я поспілкувався з нащадками, вони розповідають, що це, ну, не був він генералом, а був він полковником. Ну такі от деталі, але вони мають значення, так що це можна сказати полковнича дача. Полковник П'ятковський був такий. От, ну, дивлюсь, що вікна вибиті. Можливо, там і навіть вже і грабували цю дачу. От, ну, коли вона була відомчою, то хоч якось охоронялася, зараз я навіть не знаю. Кажуть, що там всередині навіть каміни збереглися оригінальні. Будемо сподіватися, що її не знищать, тому що тут, в принципі, так і проситься, що хтось збудує якусь чергову висотку. Так, нам зараз потрібно проїхати ще буде до лікарні. І там у нас буде ще одна дача, яку ми не показали в минулих випусках про Святошин. До речі, на Святошині у нас є кладовище, хто не знав. До кошика кладовищенських розшуків плануємо зробити окреме відео. Напишіть, чи буде вам це цікаво взагалі. Може, я даремно витрачаю сили, збираючи інформацію про це кладовище. Тому що тут дехто мені там вже закидає, що там степанець, забагато цвинтерної тематики. Ну, насправді, друзі, я інколи знімаю на цвинтарях не для того, щоб показати цвинтар, а просто тому, що там тихо, дуже спокійні сусіди, які не заважають писати звук. А якщо я буду писати в місцях скупчення людей, там, де безпосередньо в тих місцях, про які я описую, то ви потім не будете таке дивитися, тому що не буде нічого чутно взагалі. Я не буду чути власного голосу. Тому не дивіться на бекграунд інколи, а дивіться на підйоми і на те, що я розповідаю. Тут, як я вже казав, ми минулого разу про Святошин не показали одну з збережених дерев'яних дач, причому унікальний випадок, що дерев'яна дача з різьбленням, ще й двоповерхова, з наріжною вежею, збереглася до сьогодення. Що цікаво, на ній зберігся вказівник історичної назви цієї вулиці. Тому що Котельников – це був один з загиблих радянських воїнів при штурмі Києва в 43-му році. Похований знову-таки на Святошинському кладовищі поруч з Феодорою Пушиною. І раніше була вулиця Пушиної Північна, Котельникова – Південна. От, і поховані вони поруч. На Котельникова перейменували цю вулицю років 50 тому, і от зараз перейменували Пушиною, а Котельникова поки не чіпають. Дивно. Треба було перейменовувати обох, або не перейменовувати зовсім. Ну, у нас такі от рішення половинчасті. Або, може, залишили на останок, щоб потім знову перейменувати. Щоб поступово. Щоб не все одразу, а щоб побільше роботи було. Так ось, в радянський час тут мешкав відомий художник Небожатко, і от вони врятували дачу, зберегли повністю оригінальне дерев'яне різьблення, от ставні, все, і навіть оригінальну табличку, що це вулиця Південна. Ще наостанок маленька ремарка, якщо ви щось раптом в цьому відео не побачите з об'єктів Святошина, бо я вже передбачаю ці коментарі, а що ти не показав те, не показав все. Дивіться в попередніх випусках у нас. У випуску про Святошин перший, у випуску про Академмістечко, у випуску про Біличі, про підземний Святошин. Коротше, багато різних випусків було. Оця школа, здається, от да, тут да, старші була. Класи 40-ї школи навчались. 9, 10, 11. Чи 8, 9, 10, 11. Але в 90-х роках тут будинки були менші. Менше будинків реально було по кількості. Дерева, ТВЦ Біличі. Оце вже твоя тема. Про... До речі, кстати, отут, по-моєму, Святошина закінчилась, да? Ну так, да, там вулиця Гранична була. А це була школа 72 спочатку. А от наш улюблений святошинський транспорт – це тролейбус номер 7. Да. Такий олдскульний. Да, бачиш, отакі монументальні будинки. Да. Неосталінізм. Я от, коли сюди приїхав на Святошина, у мене такий атлас був Київської області. Там було видно, що озера є. Ага. Мені завжди було цікаво, а де тут на Святошина озера? Можливо, тут люди десь плавають, купаються. Потім вияснилося, що ці озера
Одне там, де військова частина, воно взагалі закрита. Запрєтка. І туди взагалі просто смертних не пускають. Ну туди, ладно, там купалися в 90-х, кажуть. Ні, ну в 90-х... Був паркан провалений. Так, да, я думаю, що зараз там... Ну зараз туди, так. Да. Все построже. Ну і тут озера, але до них реально було так далеко топати. Красна сімерка. Під'їжджали, купались. Так, да, от там автостанція дачна у нас за мною. Тепер нова пошта. Тільки, ну вона зараз на гарно виглядає, а на радянських всяких відкритках це ж була там автостанція Поділ, да, автостанція дачна. Вони всі такі монументальні, гарні були такі всі. Ти ж розумієш, що це зараз нинішня молодь не розумієш. Таких я не знаю, може в них теж є в культурі таке, що тебе можуть гопстопнути. В 90-х роках це було по всій країні. Це, кажуть, ну, норма, да. Норма була. Так? Люди спеціально їздили на промисли, там когось роздівати, розбувати. Почалося це з Москви, з Люберов, коли там трудова молодь. Брат Любер. Трудова молодь активно протестувала проти молодежі з нетрудовими доходами. Ну, всі заздрили і отжимали в них все, що могли забрати. Потім ця зараза прийшла до Києва, голодне 90-е. Але знаєш, що от мені подобається? От це вічне місто, місто сили. До речі, переходимо з Святошинського району. Пишіть в коментарях, де у вас в Києві місто сили, куди ви приїжджаєте. От, диви, ми реально відійшли 100 метрів чи 200 метрів, і тут тихо вже. Взагалі, наче десь на природу виїхали. Да. Так от, напишіть, будь ласка, в коментарях про місто сили в Києві. Що взагалі для вас Київ? Що для вас місто сили? Де ви морально відпочиваєте? Можливо, десь не в Києві, але не про Київ. А це якась не кощунство, треба писати про Київ. Тому що, знаєш, я так в голові промайнуло місто сили десь там в Ліхтенштейні, в Альпах. Думаю, так, заборонена тема, Київ. Зараз не можна. Тому пишіть, будь ласка, про Київ. А це ось із серії було, стало. Причому, кажуть, що на території, ось тут до лісочок, бачите, аж сосни всі порізані, померли. Тут ще стояла теж дачна будівля. Тобто чималий шмат зелені, це все піде під топор. Я впевнений в цьому. От. А це той же самий санаторій, тільки з іншої сторони. От. А ми там всередині лазили в 20-му році, ховалися від охоронця на першому поверсі. Не хотів нас пускати, хоча там всередині вже повністю все витрощене, випорощене, просто вщент розібране. Але мені, як досліднику, було конче важливо потрапити всередину, щоб побачити все це на власні очі. Та ось тут у нас на перетині колишньої північної та третьої просіки є от такий райський дворик. Справжній віз 19-го сторіччя. Всякі там античні статуї, янголи тут, скульптури. Це от наша підписниця, добра знайома, пані Катерина. Разом з однодумцями зробила тут таку красу, так що пані Катерині принагідно передаємо привіт і подяка від мешканців Святошина за такий чарівний куточок. Тому що, на жаль, наш район дуже захаращений, засмічений і дуже приємно, коли люди отак от опікуються своєю прибудинковою територією. Ну що ж, друзі, на цьому наше відео про колишній курорт Святошин закінчується. Це вже друге відео по Святошину. Дивіться, у нас ще було, як іде містечко, там і Біличі, і підземний Святошин, і Борщагівка Південна, Борщагівка Микільська. Так ми майже степ-бай-степ охоплюємо увесь Київ. Штрикайте вподолайки цьому відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на пана Глущенка в соцмережах, в Ютубі. От, і вже незабаром ми побачимося у нових випусках Степанця.